На Трипільській ТЕС знову неспокійно. Попри заборону Обухівської військової адміністрації наближатись водному транспорту до об'єктів критичної інфраструктури ближче, ніж на 200 метрів, тут пришвартувалась вже друга баржа із піском, який вивантажують безпосередньо на територію ТЕС. Детальніше про ситуацію дивіться в сюжеті. Українська громада знову зібралась на території вугільного складу найпотужнішої ТЕС Київщини – Трипільської. Люди блокують роботу кранів, що вивантажують пісок з баржі на землю електростанції. Кілька тижнів тому кранівників вдалося зупинити. Але ненадовго, адже тепер тут цілі кучугури піску. За цей час тут піску стало втричі більше. І це вже ми тут не в другий раз, а в третій раз. Тобто тут громада збирається, багато мешканців незадоволених оцією бездіяльністю. Ніхто не знає, що воно, як воно. Люди переживають за вугілля, куди буде складатися вугілля. Опалювальний сезон впереді. Всі не знають, як воно чим закінчиться. За опалювальний сезон Трипільська ТЕС використовує 600 тисяч тонн вугілля. За висновками геодезистів, без земельної ділянки, на яку наразі вивантажують пісок, складати паливо буде нікуди, і опалювальний сезон може зірватись. Та коли 4 серпня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль інспектував Трипільську ТЕС, керівництво запевнило його, що з опалювальним сезоном проблем не буде. У громаді кажуть, керівництво електростанції здало частину вугільного складу в оренду. За кадастром номером цільове призначення цієї ділянки – землі енергетики. Тобто тут можна розміщувати лише вугілля для обслуговування ТЕС. Про вивантаження піску, будівництво чи навіть склад не може бути мови, адже це незаконно. З цього приводу громадська діячка Тетяна Кучер звернулась до поліції. Вже відкрито кримінальне провадження, можемо надати відповідні документи, які це підтверджують. Це витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. І відповідно, якби нам відомо, що тільки здано в оренду, це підпірна стінка, але це приміщення, це ніяким чином не земельна ділянка. До речі, дуже дивно, яким чином воно здано, тому що на даний момент якби існує правило, що тільки після передання в оренду земельної ділянки мають право використовуватися ці приміщення. Тобто, за укладеним договором, пісок мав би вивантажуватись безпосередньо на дах приміщення. Попри це, орендарі вже найняли охоронців, які спокійно ходять по території об'єкту критичної інфраструктури. Та коли побачили камеру, швидко накивали п'ятами. Ви охороняєте об'єкт, який? Пісок той, що там лежить, чи баржу? Так, біля піску. Біля піску, так. Те, що там біля піску, це територія ТЕС. І? Яка здана? Тому що вона здана. Як ви можете охороняти стратегічний об'єкт? Я вам розкажу, цей об'єкт, місце, от його ми охороняємо, і ця земля здана в оренду. А вас хто найняв охороняти пісок? Фірма, яка орендує. Як вона називається? Ви знаєте, на кого ви працюєте? А я знаю, але не хочу відповідати. Земельна ділянка вугільного складу – це державна власність. Давати її в оренду можна лише після дозволу міської ради та на відкритих торгах через систему ProZorro. Дозволу від органу місцевого самоврядування керівництво ТЕС не отримали і жодних торгів не проводили. А землю віддали приватному підприємству за смішні гроші. За інсайдерською інформацією, ТЕС отримуватиме за оренду трішки більше 100 тисяч гривень на місяць. Заступник директора Трипільської ТЕС Вадим Глущенко у телефонній розмові підтверджує – земля в оренді. Нічого дивного, адже у 2016 році правоохоронці вже вели справи про нецільове призначення землі на ТЕС. Хотіла запитати, чи здавали ви в оренду ділянку для піску? Для піску? Іменно для піску? Так, у нас є об'єкт в оренді. Тобто ви її здали в оренду? Так, точно, так. Да. Не ділянку, а ми вугільний склад здали в оренду. Здали вугільний склад? Ага. Часть вугільного складу. Відповідь на питання, яка компанія орендує землю на стратегічному об'єкті від Глущенка, ми не отримали. Тож знайшли її у документах. Повідомлення Національної поліції про початок досудового розслідування місто Обухів 1 серпня 2022 року. За фактом можливого зловживання службовими особами Трипільської ТЕС своїми службовим становищем під час укладання договору з ПП «Флемос», договору оренди частини об'єкту критичної інфраструктури, що використовується не за призначенням. В результаті
результаті чого заподіюється шкода інтересам громади та довкіллю. Зверніть увагу, в офіційному повідомленні від поліції ТЕС називають об'єктом критичної інфраструктури. Це означає, що вона під охороною державних структур і охороняється ретельно. Та адвокат у цій справі, колишній нардеп Віталій Купрій, у цьому сумнівається. Невідомо. Я не бачив документи, стратегічний, не стратегічний. Після допиту в поліції він не міг назвати навіть компанію, чиї інтереси представляє. Ми тільки що були допитані, і у нас є таємниця слідства. Є потерпілі і є адвокат, і все. У мене адвокатська таємниця, а людину допитали. А кого ви представляєте? Я представляю людей, які хочуть навести лад. Я нікого не захищаю. Я розбираю зараз ситуацію і знайду потім, хто за цим стоїть, але справу треба звідсіля забирати. Одразу з поліцейського відділку адвокат, що за його словами нікого не захищає, поїхав до офісу на зустріч з представниками компанії «Флемос». І вже там, коли побачив журналістів, раптово згадав, на кого працює. Ви на «Флемос» працюєте? Я представляю інтереси «Флемос». Підприємство «Флемос» не видобуває пісок, бо немає дозволу. Ба більше, ходити по воді вони теж не можуть. У наказі Обухівської районної адміністрації від 18 липня чітко вказані компанії, що мають право здійснювати навігацію суден. «Флемосу» у цьому переліку немає. Проте є компанія, що видобуває пісок, ТОВ «Цегла вашого дому», 70% якої належить Миколі Мироненко. Він каже, що за діяльність товариства відповідальність не несе. Де вони зберігають ці фірми, які добувають? То їхня справа. Військова адміністрація надала дозвіл роботи нам. І вони знають, з якої точки, в яку ми приближаємося, в якому місці. Тобто дозвіл військової адміністрації є. Так мені доповіли. Я його не бачу. Коли починали роботу, я їх спитав. У вас всі дозволи є на вихід, на переміщення, на проще. Є всі дозволи? І сказали, що є. Я їм вірю. Попри дозвіл на видобуток піску, наближатись до об'єкту критичної інфраструктури, що охороняється державою, заборонено усім, без виключень. У тому ж наказі голови Обухівської РВА Олександра Гомона читаємо, підприємствам, яким надано право навігації суден для видобутку піску, відповідно до законодавства, неухильно дотримуватись дистанції заборони підходу до об'єктів критичної інфраструктури. Ба більше, під час повітряної тривоги усім суднам заборонено виходити з місць базування. Та баржа з піском стоїть безпосередньо під стінами ТЕС з увімкненою навігацією, що може стати мішенню для російських ракет. У такому разі під небезпекою не лише опалювальний сезон, а й людське життя. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».